Ви дивитеся вечірній випуск новин на Суспільному мовнику Дніпра. Про найголовніші події цього дня говоримо в випуску. У студії для вас працює Павло Живетєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо. Поліція погодилась перекваліфікувати справу відносно криворізької адвокатки. Нагадаємо, 9 серпня правоохоронці нібито побили захисницю Оксану Рагозіну. Про це заявила вона особисто. Через це її колеги-адвокати 13 серпня вийшли на мітинг під стіни обласної поліції у Дніпрі. 14 серпня у криворізькій поліції повідомили, що кваліфікацію справи вже змінили. На житловому масиві Тополя-1 знесли 2 кіоски. За інформацією комунального підприємства «Благоустрій міста», в них продавали алкогольні напої після 22-ї вечора. Самі продавці це заперечують. Детальніше у наступному сюжеті. За словами юриста комунального підприємства «Благоустрій міста», у цих двох кіосках після 10-ї вечора торгували алкоголем. Інспекторами було зафіксовано факт в період з 20... Інспекторами було зафіксовано факт в період з 27.06 по 2 липня факт про те, що тут продавали алкоголь після 10-ї. Був складений протокол про адміністративне правопорушення за статтею 156 частина 2, а саме заборона торгівлі алкоголем в нічний час. А іменно запрет продажі алкоголю в нічне. Самі ж продавці кіосків заперечують цю інформацію. Ну, продукти питання, все, дівчинка. Ну, давайте, мені зараз будуть викидувати, мені з телевізора. А наливайка була? Якась... Ніколи в житті, ніколи. А от ви кажете, в принципі, після 10-ї... Не продавали. Ми продавали, дівчинка. А хто? Напроти. Ми закривалися завжди. Павло Потапчук каже, що про знесення попередили ще тиждень тому. У підприємців був час, щоб прибрати кіоски. В одному МАФі сказали, що про демонтаж не чули. Ви говорите, що нічого не приходило, так? Ні, нам не приходило, нічого абсолютно. У другого кіоску закінчився договір оренди. Про демонтаж, кажуть, також не чули. Тільки що приїхали, мені подзвонила дівчинка, сказала, приїхали зносити. А я на сьогодні записана к морозу на прийом. Вікна квартири Віктора виходять якраз на кіоски. Чоловік каже, що вночі біля них часто був галас, тому підтримує демонтаж. Думали, що сюди ложе виходить. Якщо що, вони там сидять і ля-ля. Ну, для мене я сплю нормально. А жінки, да, жінка каже, я не можу заснути, бо до третьої ночі дружба. Анна мешкає у будинку поряд з кіосками 5 років. Їй мафи не заважали. Сусідки мої мішали. Сусідці мої заважали, а мені – ні. Ми живемо з чоловіком 5 років тут. Ну, чоловік тут все життя живе, а я 5 років мешкаю. Мені не заважали. Мене обурює те, що люди залишились без роботи. Мене визмішає те, що люди лишились роботи. Анна Лукашук, Олег Патрушев. Новини 51-го. Продовжити термін затримання під вартою ще на 60 діб. Справу павлоградського школяра Валентина Зімцова, обвинуваченого у вбивстві чоловіка, малолітньої дитини та в замаху на вбивство вагітної жінки, у черговий раз розглянули в Амур-Нижньодніпровському суді. Про що розповів викликаний свідок та що загрожує підозрюваному у сюжеті Юлії Віжан. Засідання почали з допиту свідка, який був з обвинувачуваним вечором вбивства. За словами викликаного Олексія Мирошниченка, вони з підозрюваним дружать з 8 років. Прокурор попросив свідка охарактеризувати обвинувачуваного. Охарактеризуйте, будь ласка, свого товариша Зінцова, як товариша, як людину. Хороший чоловік, займається спортом. Тобто, завжди допомагав мені там, по господарству, я йому допомагав там. Алкогольні напої він вживає? Рідко, дуже рідко. Наркотичні засоби? Ні. Далі свідок розказав, що в той вечір вони з другом гуляли з дівчатами. Ми випили горілки, дівчата вино пили. Свідок каже, через пару годин вони розійшлися, підозрюваний пішов додому. За деякий час Валентин Зимцов зателефонував другу, сказав, що сталася різня і попросив зустрітися. За словами Олексія Мирошниченка, при зустрічі в підозрюваного руки й одяг були в крові. Підійшов до гаража. Він підійшов до гаражу. Я ж починаю його розпитувати, що сталося. Він сказав, що когось підрізав, і все, він упав у сніг. І все.
і він впав в сніг. Олексій Мирошниченко викликав батька обвинувачуваного. Вони відвезли Валентина Земцова до лікарні. Коли вже під'їхали до лікарні, там вже була по поліції. Його взяли і усе. Після допиту свідка суд перейшов до вивчення матеріалів на 250 сторінках. Вони були зібрані під час досудового розслідування. Також справи 8 рапорт, фактично 11 березня 2018 року, у першій годині 28 хвилин надійшло повідомлення зі служби 102 про те, що в цей день у першій годині 27 хвилин за адресою Павлоград, робоча 24, з 4-ї міської лікарні міста Павлограда повідомили, що до них доставили Кригіну Вікторію Вікторівну, 83-го року народження, нанесені численні колоті різані рани в області передпліччя та різана рана шиї зліва. Заявником є органи охорони здоров'я. Обвинувачуваний не свідчив під час засідання та не коментував інші свідчення. Прокурор подав клопотання про подовження строку утримання підозрюваного під вартою. Прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до обвинуваченого Земцова Валентина Геннадовича 28.01.2000 року народження, термін на 60 днів. Сторона захисту вважає достатнім утримання обвинувачуваного під домашнім арештом. Вважаю, що домашній арешт був цілком прийнятний запобіжний захід для мого захисту. Суд вийшов на нараду. Порадившись, постановив продовжити арешт на 60 діб. Клопотання прокурора Ковалев про продовження строку тримання обвинуваченого Земцова Валентина Геннадійовича 28.01.2000 року народження під вартою задовольнити. Потерпіла Вікторія Кригіна чекає на рішення суду та сподівається на найвищу міру покарання. Я сподіваюся на суд. Я сподіваюся на суд, що буде вирішено по справедливості. Я хочу довічного ув'язнення. Батько обвинувачуваного очікує на інше рішення. Звісно, мені хотілося б, щоб він отримав не довічне, а щоб у нього був якийсь шанс вижити в цьому житті. І може, щоб він пройшов якесь лікування чи обстеження. Врешті-решт, треба зрозуміти, в чому причина. Я все-таки думаю, що не могло це просто так статися. Нормальна людина в будь-якому випадку такого не зробить. Наступне засідання призначили на 30 серпня. На нього викличуть і допитають інших свідків. Юлія Віжан, Андрій Феченко, Сергій Кочет. Новини 51-го. Випуск. У Дніпрі троє чоловіків намагалися викрасти людину. Про це йдеться в повідомленні Національної поліції Дніпропетровської області. 12 серпня до правоохоронців надійшло орієнтування про побиття та викрадення людини. На розшук були направлені усі наряди патрульної поліції. Автомобіль ВАЗ, у багажнику якого перебував викрадений, помітили патрульні поліцейські на проспекті Слобожанському. Зупинити його вдалося після переслідування у дворі житлового будинку. По зазначеному факту слідчим відділом ОМУР Ніжньодніпровського відділення поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі або захоплення особи. Зазначених зловмисників було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу стосовно зловмисників. Діти загиблих на сході України бійців вирушили на відпочинок до Польщі. Із Дніпропетровщини у мандрівку відправилися троє дітей. Загалом за кордон поїхало 17 хлопців та дівчат. У Польщі на них чекають екскурсії та розваги. Поїздка триватиме 2 тижні. До Дніпра вони повернуться 29 серпня. Відпочинок для дітей абсолютно безкоштовний. На границі нас там ждет таможенні служби. На кордоні нас чекають митні служби, які знають, чи ми веземо дітей АТО для швидкого проходження митниці. Увечері на вечерю ми плануємо проїхати місто Краків і вже оселитися в місті Закопане. Це курортний гірськолижний курорт. Влітку там дуже добре. Ліси, заповідники, аквапарки. З дітьми їдуть. На 17 осіб у нас 3 керівники, 2 психологи і 2 волонтера. Руководителя, 2 психолога, 2 волонтера. І до новин спорту далі. Дніпровський спортсмен вперше став призером чемпіонату світу зі спортивного орієнтування. Руслан Глєбов посів 2-е місце на турнірі, який проходив 11 серпня у Латвії у місті Сігулда, де змагались представники 18 країн. Руслан здолав відстань близько 17 кілометрів за 1 годину 40 хвилин та 20 секунд і піднявся на п'єдестал пошани разом зі спортсменом з Норвегії, який посів 1-е місце, та Швейцарії, який посів 3-є місце.
Ну і ще 11 та 12 серпня у Румунії відбувся Кубок Європи із дзюдо серед юніорів. На татамі вийшли 230 спортсменів не старше 21 року із 25 команд трьох континентів. Високі результати показали і представники Дніпровської школи дзюдо. У юніорок золото у вазі 44 кілограми виграла Катерина Саблєва. Дзюдоїстка провела три зустрічі і у всіх здобула впевнені дострокові перемоги. За крок від нагороди зупинились дніпряни Данило Хлопецький і Дмитро Бородін. Вони поступилися у бронзових зустрічах і фінішували на п'ятих позиціях. Загалом збірна України на турнірі здобула 2 золота, 2 срібла і 11 бронз, а в загальному медальному заліку стала третьою після Грузії та Румунії. Спортсменів дніпровський боксер Андрій Халецький став чемпіоном України серед юніорів на турнірі, який проходив 8 серпня у Кропивницькому. Андрій виступав у ваговій категорії більше 80 кілограмів, а у фінальному поєдинку одержав перемогу над спортсменом з Івано-Франківська. Завдяки такому результату дніпрянин потрапив до юніорської збірної України. Загалом на цьому чемпіонаті взяли участь 227 боксерів з усіх регіонів України. Провел 4 поєдинка. В першому поєдинку я зустрівся з парнем дуже опитним. Я провів 4 поєдинки. В першому бою зустрівся з досвідченим суперником. Переміг його заявною перевагою. У другому поєдинку зустрівся зі своїм головним конкурентом на цьому чемпіонаті. Я вже з ним боксував і один раз програв. Тому цього разу був дуже вмотивований і переміг. У фінальному поєдинку бився з бронзовим призером чемпіонату світу серед школярів. Я переміг його заявною перевагою також. Суперник у фіналі діяв брудно. Бив нижче пояса, опускав постійно голову і не давав мені розвивати атаки. Піджимав мене до канатів. До цього турніру я готувався 2 місяці. Тренувався зі спаринг-партнерами Олександра Усика та Володимира Кличка. Ми хотіли потрапити до збірної України, і ми це зробили. Володимира Кличка, ми дуже сильно готувалися, ми хотіли попасти в збірну, і все вийшло. І до уваги мешканців Дніпра, які користуються громадським транспортом, 14 серпня, себто сьогодні, з 22 години вечора, призупиняється рух трамваїв на вулицях Ігоря Сікорського та Михайла Грушевського. Це пов'язано із ремонтом трамвайних колій. Трамваї маршрутів номер 12 і 16 закінчать роботу раніше. Останні відправлення трамваїв із кінцевих зупинок маршруту номер 12 від площі Старомостової о 20:33 від заводу металовиробів о 21:28. Маршрут номер 16 від вулиці Сікорського о 21:07, від вулиці Кротова о 21:35. Також 15 серпня із 9 до 15 години тролейбуси номерів 10 та 12 будуть перевозити пасажирів за скороченим маршрутом до вулиці Космічної. Зміни пов'язані з ремонтом електрообладнання тягової підстанції номер 17, яка живить тролейбусну лінію на проспекті Героїв. Будьте уважні і плануйте свої подорожі заздалегідь. На цьому наш випуск завершено. Будьте в курсі всіх подій разом із Суспільним мовником Дніпра. Побачимось.